Черняхівська гімназія та місцева загальноосвітня школа 1-3 ступенів отримали від народного депутата України Віталія Журавського у подарунок багатофункціональні принтери разом із комплектом картриджів. За словами педагогів селища, парламентарій вже протягом багатьох років допомагає навчальним закладам, цікавиться їхніми проблемами та сприяє їх розв'язанню. Він багато сприяв у вирішенні різних питань в нашій школі і раніше. Сьогодні ми отримали від нього гарний подарунок і гарні слова про те, що він буде сприяти і надалі нашій школі у вирішенні проблем. Він нам допоміг в організації дороги біля гімназії і не тільки біля гімназії, а в нашому Черняхівському районі. Він допомагає літературою, він допомагає нашим наймолодшим першокласникам букварами і таке інше. Загалом за сприяння парламентарія із державного бюджету на потреби навчальних закладів селища було виділено 1 мільйон гривень, які були використані на добудову школи та ремонт гімназії. Проте нагальних проблем залишається багато. Відтак народний обранець пообіцяв посприяти їх подоланню. Життя продовжується, потрібно ще дуже багато зробити для добудови школи сучасної. Потрібно зробити ремонт актового залу в гімназії. Ми це все з Божою ласкою зробимо. Під час зустрічі народний депутат України Віталій Журавський запросив усіх вчителів духовно збагатитись та відвідати унікальний музей домашньої ікони замку Радомосіль у зручний для них час та за кошт парламентарія.